Ряди невдоволених збільшуються. У будівництво на вулиці Відкритій 1 вже втрутилась поліція. Патрульні заборонили львівській політехніці зводити тут гуртожиток. Усе тому, що підрядники перекрили дорогу та не погодили схему тимчасового руху для автомобілів. Припис будівельній організації винесли ще наприкінці минулого місяця. Втім, попри заборону копів, підрядники роботи не припинили, тож будівельну організацію оштрафували на 680 гривень.